Сразу две акции в поддержку единства и неделимости Украины состоялись сегодня в Днепропетровске. Сначала по центру города колонны прошли около 1000 футбольных болельщиков с национальными флагами в руках. Скандировали «Восток и Запад вместе» и «Нет российской оккупации». Ближе к вечеру на символический антивоенный пробег тоже с национальными украинскими флагами вышли студенты. Многие надели военную амуницию в знак поддержки украинских военных в Крыму. Ви вирішили зробити забіг за мир у воєнній формі. Так ми хочемо підтримати наших військових, які зараз знаходяться у Криму. Суспільство має бути консолідованим за єдину Україну, тому що на часі в нас є певне російське вторгнення, російський сепаратизм, а ми є Східною областю, але ми не допускаємо цього в нашій області.